Група, щоб поговорити про перебування на передовій війни Росії з демократією. І як свідчення, ми втратили двох сьогоднішніх дискутантів. Тіну Бокучаву, яка є головою єдиного національного руху в Грузії. Частково тому, що її країна зараз бореться за те, стане вона васальною державою Росії і чи ні. Вона залишилася в Тбілісі. Тому що Тбілісі буквально палає від розгону протестувальників, мирних протестувальників і політичних партій. І ми маємо вибачення від представника Майкла Маккола, який дуже хотів би тут, але його візит скасувався в останню хвилину. Тож я хочу звернутися до своїх колег, тому що ми отримуємо багато агресії від Володимира Путіна, як от використання в Україні нових ракет, здатних нести ядерну зброю. Ми бачимо прихід північнокорейських військ у війну проти України. Ми бачимо багато таких речей. І все ж у багатьох відношеннях ми бачимо правління в найнижчому показнику за весь час. Вичерпані резерви, людська катастрофа по всій Росії, калічення майбутнього Росії через цю війну, невдачі в Сирії, повстання у такому місті, як Молдова, де люди відреагували, повстання сьогодні в такому місті, як Грузія. І тому багато в чому, незважаючи на цю браваду, демонстрацію сили, будь-то мережа Навального чи те, що ви робите на передовій, у нас сьогодні дуже слабка Росія, яка намагається переграти всіх в цей момент. Перехідний період в Європі, зміни Європейської комісії, Німеччини, Франції та Сполучених Штатів – це мінливий момент. Тож дозвольте мені спершу звернутися до своїх колег, щоб запитати, чого хоче Володимир Путін? І як, перебуваючи на передовій, ви чините опір, захищаєте демократію? Президенте Порошенко, чому б вам не взяти слово? Перш за все, я хочу подякувати. Для мене честь і задоволення бути разом з моїми давніми друзями Девідом Міхай. І я хочу почати зі слів солідарності з грузинським народом. Шкода, що Тіни немає з нас. Я точно знаю, що означає російська агресія 2008 року проти Грузії, незалежної та суверенної держави. Лише за бажання бути європейською. Точно так само, як було у нас під час Революції Гідності 2014 року. Арешти, жертви. А сьогодні Україна ввела санкції проти проросійських грузинських лідерів, які хочуть повернутися назад і привести країну до Путіна. Ми разом з грузинським народом. Ми захищаємо і підтримуємо рух до Європейського Союзу. І я глибоко вірю в успіх грузинського народу. Тепер чого хоче Путін? Чому він 11 років тому і 1000 днів тому почав агресію проти України? Хочу вас запевнити, що Путін зовсім не хоче Криму. Путін взагалі не хоче Донбасу, ні Запоріжжя, ні Херсон. Путін хоче всю Україну. Чому? Тому що йому сниться кошмар. Він хоче відбудувати або Радянський Союз, або Російську імперію 2.0. А без України це просто неможливо. Ось чому існує ілюзія, яку я чую тут, у Вашингтоні, що окей, Росія майже сидить за столом переговорів, і нам потрібно спонукати Україну повернутися за цей стіл. Це неправда. Не знайдеш у світі жодної нації, яка більше хоче миру, ніж ми, українці. Але Путін не зупиниться. У мене великий досвід спілкування з Путіним. Будь ласка, не довіряйте Путіну. Це офіцер КДБ, спеціально навчений брехати. Друга рекомендація. Не бійтеся Путіна. Путін харчується нашими страхами. Путін розуміє лише одну мову, і це мова сили.
мова нашої єдності, мова солідарності. Тільки так ми можемо перемогти Путіна. Ми маємо три фази російської агресії проти України. Перша називається «Знищення». Початок 24 лютого 2022 року. Ми зупинили її. Як це сталося? З хоробрістю українських солдатів. Другий етап – це контрнаступ. Ми почали контрнаступ у Харківській області. Ми почали контрнаступ у Херсонській області. Чому це сталося? Чому це стало можливо? Відвага українських вояків і «Хаймерс», які ми отримали з Америки і які повністю знищили російські склади боєприпасів і російські командні центри. Це був успіх. А потім у вересні, коли Росія навчилася осліплювати «Хаймерси», настав третій етап. Виснаження. Коли військова міць не на першому місці, коли вони починають атакувати об'єкти критичної енергетики, цивільну інфраструктуру, лікарні, навчальні заклади, усі цивільні об'єкти, щоночі вбиваючи десятки невинних мирних жителів по всій території України. Знищення нашого промислового потенціалу, намагаючись залякати український народ. І ми живемо в цій ситуації більше 2 років. Путін не зупиняється. Після виборів у США інтенсивність їх наступальних операцій зростає. І втрати Путіна російських військ теж рекордні. Що тепер нам разом потрібно робити? Перш за все, ми дуже вітаємо прихід президента Трампа. Вчора ми мали задоволення зустрітися тут із Майклом Волцом і почути, що він рішуче налаштований, як і ви, щоб принести мир. Мир через силу. І ми повинні цю силу показати. Ми не повинні втрачати час. Ми не повинні марнувати територію. Ми не повинні марнувати людей. І в цій ситуації, щоб зробити Україну сильнішою, нам потрібно постачати найсучасніше озброєння, включаючи протиповітряну оборону, включаючи системи радіоелектронної боротьби, включаючи безпілотні літальні апарати, включаючи найсучасніші технології. Тому що війна в Україні 24-го року зовсім інша, в порівнянні не тільки з 2014 роком, а й з 22-м роком. І ми разом маємо вчитися воювати. Бо зараз у нас немає досвіду, і Захід недостатньо захищений. У цій ситуації я абсолютно впевнений, що мета Путіна, як ви мене запитали, Девід, не тільки перемогти Україну, а також розкол Заходу, перемогти солідарність вільних і демократичних людей. І я хочу вас запевнити. Що означає втома від України? У деяких європейських країнах ми маємо таку дискусію. Втома від України означає втому від свободи, втому від демократії. І наше прохання, будь ласка, допоможіть нам виконати вашу роботу. Будь ласка, подумайте про це як інвестиції у власну безпеку в Україні. Це не благодійність. Це не допомога. Це інвестиція у вашу власну безпеку. Давайте робити нашу роботу разом. В тому числі включаючи санкції, про які я говорив, Девід. Пекельні санкції. Настільки ефективні, щоб урізати здатність Путіна фінансувати війну. Це приведе нас до миру. Це посадить Путіна за стіл переговорів. Це призведе до перемоги України і нашої спільної перемоги. Дякую.
Дякую за виступ, пане президенте. Моя організація підтримувала українських демократів ще до падіння Радянського Союзу.